Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини вівторка. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Народні депутати повернулися до роботи після двотижневої перерви. На порядку денному – питання виборчого законодавства і зміни до закону про держбюджет. Хоча, як повідомляє наш парламентський кореспондент Олена Зоріна, стартували зовсім не по темі. Олено, вітаю тебе. Тож як почали обранці новий робочий тиждень? Олю, вітаю. Власне, сьогодні у парламенті, крім змін до виборчого законодавства, говорять про відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Відповідна постанова ще рік тому була зареєстрована у стінах парламенту. І саме сьогодні її спробують включити до порядку денного питання, кажуть нардепи, назріло. І особливо в контексті скандалу, пов'язаного із сином міністра. В будь-якій європейській державі міністр, родичі якого підозрюються в корупційних діяннях, мав би скласти свій мандат або принаймні мав би добровільно відсторонитися від посади на час здійснення досудового розслідування. Цей проект – ще один прояв тривалої кампанії проти Народного фронту. Вибивши нас, Україну хоче зіштовхнути у провалля безконечної політичної кризи, нестабільності і дочасних виборів, на які заплановано реванш прокремлівських сил і демагогів. Також у парламенті сьогодні з'явився нардеп Ігор Мосійчук, який нещодавно постраждав в результаті вибуху біля будівлі одного з телеканалів, приїхав до Верховної Ради прямо з лікарні і закликав парламент захистити українців від подібних нападів, а також допомогти правоохоронцям. Я кличу український парламент якнайефективніше втрутитись в правоохоронну систему країни з метою відлагодження захисту кожного українця, захисту українських громадян. Парламент має сьогодні протягнути руку правоохоронній системі України. Але головне питання, на якому сьогодні зосередились народні обранці, це виборчі кодекси. Власне, існує два проекти. Вони передбачають вибори за пропорційною системою і за відкритими списками. Ми припинимо ганебну практику торгівлі місцями в списках. Це стане неможливим і не матиме жодного сенсу. Більше не будуть підкуповувати членів виборчих комісій. В Україні кожен виборець знатиме свого депутата в обличчя. Імена кандидатів, які потраплять до Верховної Ради від тієї чи іншої партії, визначатиме не партійне керівництво, а рядовий виборець. І от буквально щойно ухвалили один із проєктів за авторства спікера Андрія Парубія. Проєкт кодексу набрав 226 голосів, ухвалили його в першому читанні. Це, до речі, додам, одна з вимог мітингарів на вулиці. Олю. Дякую, Олена, за роботу. Олена Зоріна була з нами на прямому зв'язку з розповіддю про початок пленарного тижня в парламенті. Зміни до виборчого законодавства – іще одна з вимог мітингувальників, які стоять зараз під стінами парламенту. Хоча акція вже не така велелюдна, як кілька тижнів тому. Там працює наша знімальна група. Маємо змогу поспілкуватися з Данілом Снісаром. Даніле, розкажи, що зараз відбувається, чи багато мітингувальників? Вітаю, Олю. Новий пленарний тиждень і чергова спроба активістів зібрати під стінами парламенту масштабну акцію протесту. Попри активну агітацію та заклики до людей прийти на площу Конституції, потрібно сказати, що людей дещо менше, ніж кілька тижнів тому. За приблизними підрахунками правоохоронців, близько 1,5-2 тисяч. Вимоги у них незмінні. Вони все ж таки чекають, що парламентарі ухвалять зміни до виборчого законодавства. Також їх не задовольняє те, що депутати і досі з депутатською недоторканністю. І також вимагають внесення законопроекту про створення антикорупційного суду. Ось що розповідають активісти.
Ми за те, щоб зняти недоторканність депутатів, по-перше, потім антикорупційний суд прибрати і зробити прозорі вибори, щоб вони були дійсно прозорі, а не такі, як вони зараз, куплені. Поки не будуть вимоги, ті, що требує народ, виконаться ці вимоги, тоді наметове містечко прибереться. Наметове містечко продовжує функціонувати на вулиці Грушевського, тобто вулиця для проїзду перекрита і досі. Як довго триватиме ця безстрокова наразі акція на вулиці Грушевського, активісти нам сказати не змогли, бо самі ще не вирішили і тільки починають будувати собі плани на майбутнє. Але зрозуміло, що у найближчі кілька днів наметове містечко не зникне. Тут продовжують чергувати та охороняти це наметове містечко та парламент по периметру правоохоронці. Їх тут не так багато, не настільки багато, як 3 тижні тому. І кожного, хто хоче потрапити на площу Конституції, поліцейські ретельно перевіряють. Наразі така інформація. Слідкуємо за ситуацією і подробиці повідомимо в наступних випусках. Студія. Дякую. Даніл Снісар з під стін Верховної Ради. Там триває мітинг. Без втрат у нашому війську минула доба в зоні АТО. Проте обстріли з боку російських окупантів не припиняються. Напередодні зафіксовано 13 випадків порушення режиму тиші. Бойовики били з великокаліберних мінометів біля Верхньотурецького, Водяного і Красногорівки. З гранатометів противник обстріляв позиції сил АТО біля Луганського і Новолуганського. А на підступах до Авдіївки ворог бив із піхотного озброєння. Кілька разів нашим захисникам довелося відкривати вогонь у відповідь. Окупований Луганськ лишився без води. Попаснянський водоканал, який подавав воду переважно на окуповані території, відключили від живлення. Причина – борги. На сьогодні це майже 157 мільйонів гривень. Тільки цього року водоканал спожив електрики на 78 мільйонів гривень. А з тих грошей, які переказують окуповані райони, підприємство змогло заплатити лише 45 мільйонів. Два варіанти подальших дій Росії на Донбасі спрогнозував спецпредставник США з питань України Курт Волкер. Американський дипломат переконаний, що Федерація може створити заморожений конфлікт, за прикладом Абхазії, Південної Осетії чи Придністров'я. Або ж навпаки, сприятиме розміщенню миротворців на Донбасі і почне виконувати Мінські угоди. Водночас Волкер попередив, що перший варіант загрожує Росії великими витратами. Краснодарський суд залишив українця Павла Гриба під вартою. Сьогодні там розглядали скаргу захисту на запобіжний захід. Самого хлопця із СІЗО до зали суду не привезли. У засіданні він брав участь за допомогою відеозв'язку. Адвокат просив відпустити юнака під домашній арешт. Суддя відмовила. Нагадаю, українця незаконно затримали на території Білорусі наприкінці серпня, а потім перевезли до Росії. Там хлопця звинувачують у підбурюванні до тероризму. Напередодні міністр закордонних справ Павло Клімкін закликав європейських партнерів спорядити своїх представників на цей суд, подивитись на російське псевдоправосуддя у дії. Акт вандалізму у Києві. Цієї ночі невідомі залили цементом вічний вогонь біля монументу невідомому солдату у парку Слави. Поліція на місці знайшла 8 відер, у яких, ймовірно, і принесли розчин. Зараз на місці працюють комунальники, газова служба і правоохоронці. Збирають записи з камер відеоспостереження, щоб встановити особи хуліганів. Рівно 100 років тому відбувся жовтневий переворот у Петрограді. Владу у царській Росії захопили більшовики. Потім були репресії, депортації, вбивства. За весь час червоного терору вже у Радянській імперії загинули близько 20 мільйонів людей. Про ці жертви мало хто в СРСР наважувався говорити вголос. А до 91-го року річниці революції урочисто відзначали. Який він тепер, красний день календаря, розкаже Дмитро Євчин. У Москві на Красній площі суне ретро-військова техніка і крокують солдати. Це реконструкція параду 7 листопада 1941 року. Власне, річницю жовтневої революції у Федерації вже не відзначають. Це так звана пам'ятна дата, а не національне свято, як раніше. Попри все, у ці дні поблизу Мавзолея Ілліча збираються комуністи. Бідкаються на сучасне життя в Росії. Богатые жиреют, бедные беднеют. Много несправедливости. Это праздник, с одной стороны. С другой стороны, ну, это разочарование, что сейчас мы живем при капитализме, а не при социализме. Про
праздник со слезами на глазах. Це свято схоже для ось таких акторів, переодягнених у Ілліча. Сьогодні на них особливий попит. Навіть чинній владі федерації знайти політичну вигоду від жовтневого перевороту не вдалося. 200 тисяч загиблих під час червоного терору, ще 11 мільйонів під час голоду та розкулачування. А ще так званий великий терор, загиблі під час депортації та в ГУЛАЗі. Звести свято на кістках не вдалося. На диво, у сусідній Білорусі сьогодні червоний день календаря. Національне свято та вихідний день. Місцеві комуністи несуть вінки до пам'ятника вождю. Збирається молодіжна ліга комуністичної молоді. Вона існує досі. Проводять акцію під назвою «Справі Леніна вірні». У Киргизстані ще торік святкували жовтневу революцію. Сьогодні у Бішкеку вперше відзначають національне свято – День історії та пам'яті предків. Киргизи згадують День повстання проти Російської імперії 1916 року. Відповідний указ підписав президент Алмазбек Атамбаєв. Місцеві історики співають дифірамби главі держави. Це мудре рішення нашого президента. Якраз це логічне рішення, осмислене рішення виходить. От 7-8 ноября тепер ми будемо відмічати як дні історії і день пам'яті наших предків. Тільки тепер киргизи згадали про репресії, переслідування інтелігенції та навіть голодомор на своїй батьківщині, який приніс більшовицький переворот. Мы знаем сейчас только те 137 жертв, которые, на могилы которых находятся на Атабиите. Но есть же и тысячи простых людей, которые исчезли, следы которых до сих пор мы не можем найти ни в архивах, ни в документальних каких-то істочниках. 100 років тому у Петрограді розпочався ланцюг подій, який забрав життя мільйонів людей. Проте й сьогодні є ті, хто ніяк не усвідомить цю страшну правду. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Сьогодні суд обиратиме запобіжний захід другому учаснику гучної ДТП у Харкові Геннадію Дронову. Напередодні водієві Volkswagen Touareg висунули звинувачення у порушенні правил дорожнього руху. Раніше він проходив у справі як свідок. Ця кривава аварія сталася 18 жовтня у центрі Харкова. Лексус 20-річної Олени Зайцевої на повній швидкості проїхав на червоне світло. В нього врізався автомобіль Дронова і Лексус вилетів на тротуар. П'ятеро перехожих загинули на місці. Одна дівчина згодом померла у шпиталі. І ще п'ятеро досі в лікарнях, серед них вагітна жінка. Вона в комі. Зайцева зараз у СІЗО, а Дронову тепер теж загрожує покарання до 8 років за ґратами. Двоє жителів Запоріжжя потрапили до реанімації з діагнозом ботулізм. Фахівці лабораторного центру встановили, що хворі напередодні вживали в'ялену рибу з ікрою власного виробництва. Тепер обидва пацієнти в реанімаційному відділенні обласної лікарні. Їхній стан оцінюють як тяжкий. Заблокований бізнес. Підприємцям на Сумщині чиновники перегородили плитами шлях до їхніх магазинів. Поставили ультиматум – заберуть блоки тільки тоді, коли приватники відремонтують ділянку дороги у центрі міста. Бізнесмени погоджуються, що дорога своє віджила, втім лагодити власним коштом не хочуть. Валентина – підприємець із 15-річним стажем. У Путивлі тримає оптовий магазин. Жаліється, останнім часом її справа ледь виживає. Просто не успеваем зарабатывать эти деньги, чтобы заплатить людям зарплату, заплатить налоги, заплатить электроэнергию. Остается минимум, мизер просто для того, чтобы, ну как, просто жить человеку. Уже більше тижня дорога до її крамниці та магазинів ще десятка підприємців заблокована бетонними плитами. Підприємці не можуть завести товар, а клієнти – забрати великогабаритні покупки. Дорога перекрита, колапс, тобто невозможно ні пройти, ні проїхати. Заручниками залізобетонних аргументів міської влади стали й прості жителі. Сміттєвози не можуть сюди потрапити вже цілий тиждень. Не дай Бог пожар, або плохо кому-то стане. К нам ж ніхто сюди не доберуться. Нас ізолювали, от ми як в центрі. У такий спосіб міська влада не тягнула на ремонт асфальтового покриття в центрі міста. Тут предварительно вважали, по ремонту підлежить більше 600 квадратів. Вот. Ну, общей сумой мы выезжали люди, которые специалисты в этих вопросах, в районе 400 тысяч. Порахували, з кожного підприємця близько 50 тисяч гривень. Для більшості це заробіток за 2-3 місяці. На ремонт дороги люди готові викласти власні кошти, але хочуть, щоб і міська рада внесла частину. Що їм
скоро нічим буде виплачувати зарплату, бо це вже 2 неділі чи 10 днів продовжується. Голова спілки підприємців «Путивля» зібрала всіх заблокованих. Запросили й представників міської влади. Утім, вони не прийшли. Говорити із журналістами мер «Путивля» також не захотів. Скажіть, будь ласка, чому плити лежать і люди не можуть під'їхати до бізнесу? Це тиск на бізнес? Я глуха не можу. Ну ви ж міський голова, ви ж маєте якось відповідати. Ко мені пристали. Ідіть з Бога. Свою позицію мерія сформулювала в листах, які розіслала підприємцям. Там вказано, що територія між магазинами виставлена на продаж, тому її загородили плитами. Підприємці ж вбачають у цьому тиск на їхній бізнес, тому написали заяви до поліції. Правоохоронці ж після перевірки запропонували вирішити питання через суд. Олеся Боровик, Поліна Спасенко, новини, телеканал «Інтер», Сумська область. Принизлива служба. У Дніпрі солдатів-строковиків використовують як робочу силу. Військова частина спорядила підлеглих на будівництво мосту майже задарма. Місцеві активісти обурені, мовляв, армійців тримають за рабів. Це відео на телефон відзняв активіст В'ячеслав Поєзнік. Строковики будують міст. Уперше вантажівку з військовими номерами на будівництві помітили на початку листопада. Є от ребята, які говорять, що вони срочники, строять мост. Ви в курсі цього? Звісно. Це нормально. В'ячеслав з'ясував, солдатів привезли з військової частини Новомосковська. Службу несуть у понтонно-мостовому полку. Нашому візиту тут не здивувалися. Командир одразу показує ліцензію. І запевняє, цей документ дозволяє військовим займатися мостобудуванням. А ще показує угоду з компанією-підрядником, яка ремонтує центральне місто Дніпрі. Роботу 20 людей оцінили в 10 тисяч гривень. Це гроші, які ми повинні виробити на производство свірлення, отверстия, бетон, бетонування. Заключен договор, який лічний состав виробляє, і далі ми працюємо з ними далі на наступних договорних обов'язках. У хлопців-строковиків 8-годинний робочий день. І журналістами спілкуються неохоче. Ми субпотрядчики. Сказали робити, ми робимо. А що ви робите? Та все потрохи. Добровольно, працюю. За це отримав гроші. Скільки? Режисів з коментарів. Насправді військових тут тримають як рабів, переконаний активіст. Сума договору там, ну, дуже маленька. Тобто вона навіть не... Она даже не покрывает вот эти расходы на сам бензин. Для меня как-то видеть дико вот именно солдата, который работает там на кого-то, причем бесплатно. Додзвонитися до генерального підрядника нам не вдалося, не застали його і в офісі. На офіційному сайті компанії знайшли повідомлення. Військових залучили для прискорення робіт. У мерії нічого з'ясовувати не збираються. Кажуть, хто кому і скільки платить – не їхнє діло. Я говорю, васал моего васала, не мой васал. Это подрядчики нашего генерального подрядчика. Заплатит вот им, рассчитается он с ними сахаром, соломой. Это его личное дело, это их хозяйственные отношения. Мы не собираемся в них вмешиваться. Реконструкція центрального мосту за попередніми підрахунками обійдеться міському бюджету у 249 мільйонів гривень. Компанія-підрядник вже отримала 35% від суми. Та оскільки терміни здавання вже минули, найімовірніше угоду з нею чиновники розірвуть. Олена Медалюк, Євген Кононцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Техаський стрілок напав на людей у церкві через конфлікти з тещою. Про це повідомили в управлінні Техасу з громадської безпеки. З'ясувалося, що в родині 26-річного стрілка Девіда Келлі часто спалахували конфлікти. Він кілька разів бив дружину і пасенка погрожував тещі. Після чергової сварки Келлі вирішив її вбити і вирушив до церкви, яку жінка постійно відвідувала. Це було вранці 5 листопада. Він застрелив 26 людей і ще 20 поранив. Пол Манафорт залишиться під домашнім арештом. Суд відмовився звільняти політтехнолога, який свого часу працював на Дональда Трампа і партію регіонів. Навіть більше, суддя запропонував надалі залишити Манафорта під GPS-спостереженням. Нагадаю, США його звинуватили за 12 пунктами, зокрема у змові проти держави і відмиванні коштів. Якщо провину Манафорта доведуть, йому загрожує 80 років ув'язнення.
93-річний президент Зімбабве Роберт Мугабе звільнив віце-президента країни, оскільки вважає його своїм політичним конкурентом. Президент Зімбабве – найстаріший чинний глава держави на планеті. Його критикують за встановлення диктатури в країні, систематичні порушення прав людини, а ще обвинувачують в етнічних чистках та ліквідації політичної опозиції. Приміром, 3 дні тому у Зімбабве затримали американську журналістку за те, що вона порівняла Мугабе з гобліном. Сполучені Штати відновили видавання віз громадянам Туреччини, але не в повному обсязі. Поки що йдеться тільки про неміграційні візи. Місяць тому країни тимчасово припинили видавати дозволи на в'їзд. Вашингтон був обурений арештом співробітника американського генконсульства у Стамбулі. На початку жовтня його затримали за підозру причетності до спроби державного перевороту в Туреччині торік. Чоловік досі під вартою, проте його родину відпустили. У Будапешті на піку популярності екскурсії до мусульманського кварталу. Всім охочим показують життя громади, знайомлять з їхньою культурою та звичаями. Ця ідея виникла, щоб покращити ставлення угорців до мусульман, продовжать наші кореспонденти. Піші тури стали популярними передусім серед самих угорців. Урядова антиміграційна політика, країна досі відмовляється приймати переселенців, та місцеві ЗМІ створили образ мусульман-терористів. Освічені угорці записуються на такі екскурсії, щоб усе перевірити самим. Обов'язковий пункт програми – візит до мечеті. Мусульманин – це не той, хто себе так називає, а той, хто поводиться відповідно. Інакше бути мусульманином безглуздо. Тут розповідають про обряди та релігійні ритуали, пояснюють їхні витоки та значення. Наразі мусульманська громада в Угорщині налічує 40 тисяч людей. Більшість із них приїхали на навчання до Будапешта і осіли в країні. Від початку міграційної кризи у 2015-му ксенофобські настрої в Угорщині зросли на 20%. Нині 60% місцевих жителів негативно ставляться до переселенців і мусульман, зокрема. Це чи не єдиний спосіб подолати упереджене ставлення та негативні почуття, зрозуміти, як живуть інші люди, у що вірять, які принципи сповідують? Більшість людей ніколи не зустрічали у своєму житті мусульман, а те, що про них щодня говорять медіа, звісно, непокоїть пересічних громадян. У суспільстві зростає напруга. Я вважаю, люди хочуть позбутися страху, тому й записуються на наші екскурсії. Учасникам таких турів покажуть мусульманські крамниці, бістро та ринки. Розповідають про буденне життя тамтешньої громади. Щомісяця на такі тури записуються близько 80 людей. Більшість – угорці. Гідом працює жителька Будапешта, мусульманка Маріана Карман. Люди почали нас боятися, і наразі це успішна політична кампанія. На ній заробляють популярність і навіть виграють вибори. Насправді проблеми не існує. Приміром, в освіті та медицині їх значно більше. Триває екскурсія 4 години. За статистикою, 2/3 складу учасників – жінки. Перші тури мусульмани, які мешкають серед нас, почали проводити 3 роки тому. Однак тільки тепер вони стали популярними. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». У Сполучених Штатах пустять із молотка рукопис чоловіка, який застрелив вбивцю Джона Кеннеді. 63-го року Джек Рубі вбив кілера Лі Гарві Освальда просто у штаб-квартирі поліції, за що отримав смертний вирок. Очікуючи на страту у в'язниці, Рубі описав своє життя від замаху на Кеннеді до вбивства його кілера. Вийшло 24 сторінки. Попередня вартість рукопису – 12 тисяч доларів. До слова, у ті ж часи Джек Рубі був відомим у Далласі гангстером. Ходили версії, що йому замовили вбивство Освальда, щоб кілер не видав замовників замаху на Кеннеді. Арнольд Шварценеггер пообіцяв приїхати до Києва. Про це екс-губернатор Каліфорнії розповів у відеозверненні до очільника української столиці Віталія Кличка. Ролик запостив у Твіттері молодший брат мера Володимир після спільного тренування з залізним Арні. Віталію, нам бракувало тебе на тренуванні, адже ти справжній лідер. Але незабаром ми побачимось в твоєму місці, у Києві. Ну, а ми побачимось о 17:40, тоді в ефірі наступний випуск новин. Вдалого вівторка.